До показу вистави ще майже півгодини, а в залі вже є перші відвідувачі. Мені здається, це цікаво як молодшим глядачам, так і дорослим. Тому що це дуже добрі казкові вистави, та в них грають справжні професіонали. Сьогодні у ляльковому театрі Закарпаття покажуть цілих три вистави – «Шмата» одного вечора у бомбосховищі Львівського театру, «Чому» Кошицького театру та виставу івано-франківських лялькарів «Котигорошко». Всі ці вистави глядачі дивитимуться безкоштовно зі сцени, а от транслюватимуть їх з екрану. Ми цим самим показуємо, що навіть під час війни, театр живе, мистецтво живе. Не дивлячись на рамки, не дивлячись на різні болячки, ми можемо усе рівно наповнити в людей це мистецтво, цю творчість. Навіть в такому форматі все рівно це класно прийти, насолодитися, відволіктись хоча б трішки на мить, але це добре. 17 колективів взяло участь у цьогорічному фестивалі для дітей «Інтерлялька». 7 з них – іноземні колективи. Фестиваль «Інтерлялька» проводиться у форматі онлайн. Подало 17 колективів заявок. На bavka.com іде перегляд наших фестивальних вистав. Відкриті інтернет-ресурси. Всі, хто хочуть долучитися, можна переглянути конкурсні вистави. Завтра о 13-й годині ми зробимо церемонію закриття. «Бонжур, Катруся» – виставу під такою назвою представили на фестивалі артисти Закарпатського лялькового театру «Бавка». «Бонжур, Катрусю» ми зробили в період карантину, коли ми сиділи, глядачів не було, театр не працював, ми робили всякі відеоролики, значить, і виставляли їх на нашому сайті. І ця вистава, вона народилася спонтанно. У нас такий вийшов тандем, ми сиділи, самі все якби робили і ляльки, і щось придумовували, і вже потім проводили репетиції. Для мене ця вистава, вона якби така, як ріднесенька, тому що вона виникла в такій, знаєте, тяжкому періоді, але дуже з любов'ю. Оцінюватимуть роботи 5 членів журі. Вони ж і визначать переможців. А от приз глядацьких симпатій дістанеться тому, хто набере найбільше переглядів вистави у соціальних мережах. Проголосувати там за кращих може кожен.